Запрошують працювати та планують роботу аварійної служби цілодобово. Директор комунального підприємства «Містосервіс» Роман Никифорук розповів журналістам про результати реорганізації жребів та плани на майбутнє. Далі – моя колега. Утворене нещодавно з декількох жребів, комунальне підприємство «Містосервіс» на сьогодні є комунальним управителем багатоквартирних будинків, який укладає договори зі співвласниками та наразі обслуговує більше 700 об'єктів, забезпечуючи робочими місцями 150 людей. Та вільні вакансії на підприємстві ще є. Користуючись нагодою, запрошую до нас на роботу працівників робітничих професій, слюсарів, сантехніків, електриків, ну і прибиральників території також в кількості 36 чоловік, як мінімум. На сьогодні середня заробітна плата на підприємстві становить 10 468 гривень, причому це без врахування нових коефіцієнтів галузевої угоди, яке додасть ще заробітної плати в середньому 15%. Зі слів керівника підприємства, реорганізація жребів дозволила зекономити значні кошти. Процес реорганізації колишніх жребів дав можливість нам зекономити на оплаті, на фонді оплати праці адміністративно-управлінського персоналу. Це орієнтовно десь 30%, а також на оплаті комунальних послуг по адміністративних приміщеннях в районі 256 тисяч гривень річних. Але, крім всього, підприємству передалися і заборгованості жребів, і жребам. Період створення комунального підприємства ми отримали 1,1 мільйони гривень кредиторських зобов'язань, і нам передалося майже 12 мільйонів гривень дебіторських заборгованості мешканців перед колишніми жребами. З них 3,5 мільйони виявилося безперспективними. Позитивом Роман Никифорук називає те, що під час реорганізації їм вдалося зберегти потужних фахівців та створити аварійну службу. Планується, що вона працюватиме цілодобово. Тому, якщо у вас трапляється в неробочий час святкові дні аварійні ситуації, запрошую вас звертатися на кул-центр 1580 міської ради або безпосередньо в приймальну КП «Містосервіса» для того, щоб скористатися нашими послугами. Окрім того, повідомив директор комунального підприємства «Містосервіс», там нарощують платні послуги. Станом на листопад цього року таким чином зароблено близько 250 тисяч гривень. Тетяна Таран, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».